Зараз до нашого ефіру долучається Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики. Пане міністре, вітаю вас. Добрий вечір. Ви сьогодні з візитом на Донеччині. Що саме інспектували? Власне, це не інспекція, це намагання зрозуміти, який спосіб Донецька область, яка знаходиться зараз в зоні бойових дій, живе, працює, і яка допомога українському Донбасу потрібна сьогодні. Тому ми відвідували заклади культури, говорили з місцевою військовою адміністрацією, сформували, так мовити, перелік потреб, розуміння того, чим ми можемо допомогти. Разом з культурним десантом групою Миколи Сергій відвідали одну з військових частин і на власні очі переконався, що долучення і військових, і людей, які живуть в Донецькій області, до культури надихає, дає сили. І радий, що мистецькі школи в Краматорську, Константинівці працюють і протворилися на своєрідні такі хаби незламності. Так що поїздка корисна, я думаю, буде корисна і в подальшому для українців Донецької області. Щодо релігійної сфери, до завтра ченці УПЦ, згідно договору оренди, мають залишити Києво-Печерську лавру і вже почали вивозити майно. Що буде далі з Києво-Печерською лаврою? Нами створена спільна комісія з митрополією, яка має зайнятися питанням підписання актів прийомки-передачі. Тобто таке майно було в користуванні монастиря, власне, нам потрібно його повернути в управління державою. Будівель багато, я думаю, що комісія від завтрашнього дня чи від 30-го числа розпочинає роботу. У нас є певний план, з яких об'єктів ми починаємо. Так що думаю, що процес розпочався. Якщо ченці не покинуть лавру, чи є якийсь план дій? Давайте рухатися послідовно. Комісія приймає будівлі, тобто вона прибирає в управління. І поступово таким чином будемо дивитися, що буде далі. Я думаю, що наше життя в будь-якому разі буде продовжуватися в лаврі. Дякую, що чи інший спосіб. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, був із нами на прямому зв'язку.